Дамбо. Великий цирк зачинили на довгу зиму. Та нарешті артисти почали готуватися до весняного турне. Клоуни, акробати, жонглери сумлінно відпрацьовували нові шоу, щоб вражати людей з усього світу. Артисти з нетерпінням чекали початку сезону. Циркові тварини теж чекали, але на своє. Хвилювання переповнювало майже кожного з них, адже незабаром до цирку лелеки мали принести дитинчат. Вночі перед початком турне відбулося дійсно дещо надзвичайне. Над цирковим містечком з'явилася зграя лелек, і кожен птах ніс у дзьобі вуслик. «Ми на місці!» – вигукнув ватажок зграї, коли побачив циркові намети. Лелеки підлетіли ближче та випустили з дзьобів свої вузлики, які враз розкрилися парашутиками. Аж ось парашутики, в кожному з яких було немовля, приземлилися. Матусі не могли натішитися своєю малечею. Кенгуру, гіпопотамиха та жирафа дістали по одному малюку, ведмедиця – двох, а сім'я тигрів – аж трьох смугастих дитинчат. Тепер усі були щасливі. «Чекайте, чекайте, а чому слониха місіс Джамбо така засмучена?» Лелека так і не приніс їй малюка, а слонисі здавалося, що її черга настала вже давно. Вона була дуже зажурена. Вранці всі були готові до від'їзду. Перше весняне турне. А бідолашна місіс Джамбо час від часу поглядала в небо. Вона так хотіла малюка, та її надії танули з кожною хвилиною. «Мабуть, Лелека забув про мене», – зітхнула вона. «Що ж, доведеться чекати до наступного року». А в цей час на одній із хмаринок сидів Лелека і уважно вивчав мапу. «Де ж той цирк?» – бурмотів він. Його вузлик був дуже важкий, і птах ледь не падав із хмаринки. Лелека відстав від зграї і тепер не міг знайти цирк. Раптом він побачив цирковий потяг, який виспівував колесами «чух-чух». Лелека сів на дах, ледь тримаючи у дзьобі великий вузол. «Місіс Джамбо!» – голосно гукнув він. «У мене пакунок для місіс Джамбо!» «Сюди! Спускайтеся сюди, добродію!» – сурмили слони, висовуючи хоботи через люк у даху. Лелека спустився через люк всередину вагона. Він вручив пакунок місіс Джамбо та зробив позначку про доставку у своєму записничку. Місіс Джамбо була дуже щаслива. Їй кортіло подивитися на свого малюка. Подруги місіс Джамбо теж чекали з хвилюванням. «Люба, відкривай швидше, ми згораємо з нетерпіння. Як ти його назвеш? Джамбо молодший?» – перебивали одна одну слонихи. Аж ось із вузлика визирнуло кумедне слоненя з допитливими оченятами. Але його вуха, вони були просто величезними. «Ви тільки не погляньте на ці вуха. Оце так вухань. Він такий недоладний, що тільки мати любитиме його», – глузували слонихи. «Либонь краще назвати його не Джамбо, а Дамбо, той, що має великі вуха». На щастя, місіс Джамбо не звертала уваги на їхні теревені. Для матусі її малюк був найкращий у світі. Серце слонихи відразу сповнилося любов'ю до нього. Вона заколисала свого сонного синочка, і той заснув безтурботним сном. Посеред ночі потяг прибув до першого міста. Вранці мала відбутися велика вистава. Погода цьому не сприяла, і лив дощ. Та сильні молодики не покладали рук і зводили цирковий намет. Слони, важко ступаючи по багнюці, носили чималі стовпи для намету, а чоловіки вбивали їх у землю. Місіс Джамбо теж допомагала, а маленький Дамбо хвостиком бігав за матусею.
О півдні великий цирк йшов парадом вулицями міста. Попереду процесії на білому коні їхав директор цирку з гордо піднятою головою. Потім маршував цирковий оркестр, клоуни, їхали клітки з дикими тваринами. За ними поважно крокували слони. А позаду всіх йшов Дамбо, тримаючись за хвіст матусі. Дамбо був дуже веселим, аж поки не послизнувся на своєму ж вусі і не плюхнувся в калюжу з бахнюкою. На цьому неприємності Дамбо не скінчилися. Коли він повернувся до цирку, якісь хлопчаки почали дражнити його та тягати за вуха. Місіс Джамбо дуже розлютилася. Хто посмів насміхатися з її синочка? Слониха легенько вдарила хоботом одного з розбишак та підняла його у повітря. «На допомогу!» – галасувало хлопча. «Слон сказився!» Працівники цирку кинулися до місіс Джамбо і почали з усіх боків накидати мотузки, щоб якнайскоріше зв'язати її. Потім місіс Джамбо посадили до окремого вагона, а її ноги обмотали ланцюгами. Слониха навіть рухатися не могла. Вона немов опинилася у в'язниці. Та найгірше те, що вона не могла піклуватися про свого синочка Дамбо. Слони вважали Дамбо винним у тому, що сталося. Вони не розмовляли з ним і повідверталися. Дамбо вийшов на вулицю. В його очах стояли сльози. Мама була зв'язана ланцюгами, і тепер у цьому світі він самотній, як билиночка у полі. Та був хтось, хто чув і бачив усе на власні очі. Циркове мишенятко Тімоті не могло лишити вуханя у такій біді, та вирішило допомогти йому. «Так-так, хто тут ображає бідолаху Дамбо?» – вигукнув Тімоті. Слони здивовано повернулися. Коли вони побачили мишу, в їхніх очах промайнув жах. «Допоможіть, миша!» – репетували слони і тремтіли зі страху. Це було дуже кумедно. Такі великі тварини і злякалися крихітної мишки. А Тімоті кинувся за Дамбо. Та того вже не було видно. Слоненя заховалося у скирті сіна. Коли мишенятко таки знайшло Дамбо, воно спробувало виманити його арахісом. Тімоті це вдалося. Один горішок, другий, ще один. Смакота? «Привіт, Дамбо! Мене звати Тімоті. Я твій друг і допоможу тобі визволити матусю. А твої вуха, вони найгарніші з усіх слонячих вух, які я коли-небудь бачив. Як на мене, у слонів і мають бути великі вуха, адже самі слони такі величезні». А потім Тімоті запропонував Дамбо піти з ним. Вони саме проходили повз намет директора цирку, коли почули його бідкання. «Глядачам вже не цікаво дивитися на клоунів та слонів. Треба терміново вигадати зовсім новий номер, який ще ніхто ніколи не бачив. Та я дуже втомився і спати хочу. От якби ідея прийшла до мене у вісні, адже інколи таке вже траплялося». Коли друзі відійшли від намету, Тімоті вигукнув. «Я знаю, що робити! Ми допоможемо директору побачити ідею для номеру у вісні вже цієї ночі!» Коли директор міцно заснув, Тімоті прокрався до нього у намет та виліз на нічний столик. Він обережно нахилився до вуха чоловіка та прошепотів. «Я прийшов розповісти вам про Дамбо!» «Дамбо – нова зірка цирку! Дамбо – це маленьке слонення з великими вухами!» Директор щось пробурмотів крізь сон, а Тімоті вів далі. «Уявіть лише, 6 великих слонів вибудовуються у піраміду, а маленький Дамбо піднімається по них аж на саму верхівку. Глядачі завзято аплодують, такого вони ще не бачили!» Наступного ранку директор прокинувся з піднесеним настроєм. «Як я й казав, – радів він, – просто геніально! Піраміда зі слонів, і Дамбо піднімається на самісіньку верхівку! Успіх гарантовано!» День за днем слони тренувалися ставати у піраміду.
Ця ідея здавалася їм безглуздою, адже вони постійно падали. Нарешті їм вдалося втриматися у великій піраміді. Того ж вечора було заплановане яскраве шоу. І ось настав час. «Пані та панове!» – урочисто оголосив директор великого цирку. «Я хочу представити вам Дамбо!» Слони вибудувалися у чималу піраміду. Вся жива споруда трималася на одному слоні, який ледь стояв на великому червоному цирковому м'ячі. Дамбо мав узяти прапорець, вибратися спочатку на трамплін, а потім по слонах на верхівку. Слоненя схопило прапорець хоботом та побігло до трампліна. Та от халепа! Дамбо знову послизнувся на своєму вусі. Він щосили вдарив головою червоний м'яч, на якому трималася вся піраміда. Слон, який стояв на м'ячі, не втримався та не втримав інших. Врешті-решт, один за одним слони попадали. Почався справжній безлад. Як на лихо намет цирку захитався і почав падати. Ох, і вереску було! З переляку глядачі кинулися хто куди, аби тільки втекти мерщій. Директор дуже розлютився. Він дозволив Дамбо лишитися в цирку, тільки якщо слонення виступатиме з клоунами. «Дістав по заслузі! Шибеник!» – обурювались перемотані бинтами слони. «Що й говорити? Йому не місце серед нас!» Наступного дня Дамбо виступав разом із клоунами. Він зображав дитину, яка вистрибує з палаючого будинку. Внизу стояли перевдягнені пожежниками клоуни з рятівною сіткою. Дамбо набрався духу і стрибнув униз. Та замість того, щоб приземлитися на рятівну сітку, він з голосним плюскітом шубовснув до ванни з вершками. Клоуни та глядачі від реготу аж за боки хапалися. А Дамбо було не смішно. Тімоті щосили підбадьорював слонення, поки вони відмивали солодкі вершки. Тімоті, аби втішити друга, запропонував: «Дамбо, а давай відвідаємо твою маму!» Друзі поспішили до вагона, в якому сумувала зв'язана ланцюгами місіс Джамбо. Матуся відразу впізнала свого малюка. Через ґратки вона навіть трішки поколихала Дамбо на своєму хоботі. Дамбо був дуже щасливий, коли знову опинився поруч із мамою, адже він так сумував за нею. Слоненяті зовсім не подобалося працювати в цирку, вдягати клоунське вбрання та стрибати у велику ванну з вершками, всім на сміх. Він почувався щасливим лише тоді, коли мама ніжно притуляла його до себе. У своєму наметі клоуни галасливо відзначали успішний виступ. Вони були дуже задоволені з номеру та вирішили завтра звести ще вищу будівлю. Тоді Дамбо падатиме у ванну з більшим плюскотом. Клоуни святкували та пили шампанське. Зненацька один із них впустив пляшку в бочку з водою. Дамбо і Тімоті саме проходили повз намет клоунів. Раптом у слоненяти почалася гикавка. «Дамбо, аби гикавка минула, треба випити багато води», – порадив Тімоті. Дамбо підійшов до бочки з водою, куди клоун впустив пляшку, і почав пити. Але що діється? Голова слоненяти запаморочилася, а перед ним стояло вже двоє Тімоті. «Гей, що в цій воді?» – дивувався Тімоті, спостерігаючи за Дамбо. Він скуштував води та дуже швидко і сам сп'янів від диву напою. Наступного ранку Дамбо та Тімоті прокинулися високо-високо на дереві. Гілкою вище сиділа ціла зграя галасливих ворон. «Де таке видано? Дивина!» – перемовлялися птахи. «Слон на дереві! От такої!» Тімоті подивився навкруги. Тільки тепер він зрозумів, що вони знаходяться аж на верхівці дерева. «Друже!» – прошепотів Тімоті. «Не рухайся і не дивися униз!» «Куди, куди?» – перепитало спантеличене слонення та глянуло вниз. «Ой, матінко, допоможіть!» Втративши рівновагу, друзі замить вже стрімко летіли на землю. «Бубух!» – вони впали прямісінько в величезну калюжу.
Ворони так сміялися, реготали, що ледь самі з гілок не попадали. «Все як у цирку», – сумно подумав Дамбо. «Ану цить, дурні птахи», – вигукнув Тімоті. «Краще спустіться і розкажіть, як ми вибрались на це височезне дерево». «От і ми дивуємося», – відповіла одна з ворон. «Не залетіло ж це слонення на дерево саме?» «Хм, а що як?» Тімоті уважно подивився на вуха Дамбо. «Як я раніше не здогадався! Дамбо, ти сам залетів на дерево!» – вигукнув Тімоті. «Друже, ти вмієш літати!» – не вгамовувався він. «Ти будеш першим слоном на осій земній кулі, який вміє літати! Ходімо пошукаємо яку-небудь скелю, щоб це перевірити!» Друзі досить швидко знайшли потрібну скелю. Та проблема полягала в тому, що сам Дамбо ще не був переконаний, що вміє літати. «Я знаю, як тобі допомогти», – сказав кмітливий Тімоті, сівши у капелюх друга. «Візьми ось це чарівне пір'ячко, воно допоможе тобі злетіти у небо». А потім Тімоті додав: «Я рахую до трьох, а ти починай махати вухами так сильно, як тільки можеш. Вгору та вниз, швидше і швидше». Дамбо набрався духу і почав дуже швидко лопотіти вухами. 1, 2, 3. «Ура! Ми летимо! Дамбо, ти чудовий! Мерщій до цирку!» – галасував Тімоті. Ворони порхали навколо Дамбо і не вірили своїм очам. Слонення летіло! Цього вечора палаючий будинок для номеру із слоненням, малюком і вершками був ще вищий. «Стрибай, Дамбо, стрибай!» – голосно викрикували клоуни. Тімоті, який сидів у капелюсі малого слоненяти, прошепотів: «Давай, друже, покажи їм справжнє шоу!» Дамбо тримав у хоботі чарівне пір'ячко. Він щиро вірив у його магічну дію. Слонення стрибнуло, та в цю мить пір'ячко вислизнуло з його хобота. Ой, лишенько, зляканий Дамбо стрімголов полетів униз. «Дамбо, пір'ячко зовсім не було чарівним!» – щосили закричав Тімоті. «Це все ти! Ти вмієш літати!» Дамбо почув його, і в останню мить, коли вже був над самісінькою землею, широко розпростав свої вуха і гордо злетів до самісінького купола цирку. «Слон летить!» Люди дивувалися та завзято аплодували. Клоуни аж роти роззявили. А коли Дамбо пролетів повз них, один клоун від подиву навіть гепнувся у ванну з вершками. Дамбо став відомий. Але найкраще те, що місіс Джамбо звільнили з в'язниці. Гордощі переповнювали матусю. Її син – єдиний слон у світі, що вміє літати. Вона завжди знала, що в ньому є щось особливе. Директор цирку поселив Дамбо та місіс Джамбо в окремому вагоні. Вони їздили по різних містах та дивували людей з усього світу. Відтепер ніхто не сміявся з великих вух маленького Дамбо. Навпаки, всі захоплено спостерігали за літаючим слоном. Тімоті потоваришував із Дамбо і подорожував із ним повсюди. Він вважав себе єдиною мишею у світі, яка стала пілотом літаючого слона. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».